Привет. А кота Даня. Угу. Смачного. Пасок наївся, каже. Що там ще наївся? Олів'є вже другий день їсть. А що тут вирівнюєте ціло? В різні сторони пішли? Собака-барабака. Вот так собі, по-сільськи. Головне, щоб було на столі, правда? Нарешті зібралися. Ось так. Їсти завжди хочеться. Дай крючок. На, ну дай, будь ласка. Там, іди попригай, покувиркайся, познімай себе. Міхот. Скажи, я що, чи я собі сам маю знімати, правда? Я що? Ну ти мені. Тренди всякі знімати. Боже. Я для себе, для історії знімаю, Дань. От іменно. Стіснятися про це не треба. От на дерево, то ти вмієш. Добре, Костя, цього року щось йому не те. А, ти мене знімаєш? Ну, неожиданий поворот. Неожиданий поворот. Не викладаю. Окей. Для себе. Для історії. Не поумнічаєш? Поумнічаєш на камеру? Ну, взагалі, я можу сказати, що жвачка полезна для організму. Чого? Я можу вам сказати на пам'ять. Що на пам'ять? Куди не викладати. Добре, кажи. Точно? Ну, точно. Ну, от дивись. Дивлюсь. Розказую на будуще. Що любі жвачки, коли ти не жуєш, не більше 5 хвилин, жувати не треба. І взагалі бувають жвачки, та, що чистять добре зуби. Угу. І взагалі жвачка називається не жвачка, а гумка по-українськи. Угу. Гумка. То що ти цим хочеш сказати? Що жвачка полезна не менше 5 хвилин. А ти вже скільки жуєш? Півдня. Жвачка полезна не
Півдня? Чи... Ні, я них ковтаю або... Ясно, Даня. Ну давай, давай ще сальто зробиш, злазь. Сальто? Ну, ти ж вмієш. Ну, взагалі, я либо падаю на спину, либо на тру. Так, давай, Данька має... Ні, я маю щось показати. Ну, давай, покажи, але зав'яжи шнурки. Ось така висота. Я маю в неї постаратись попасти. Це висота як бабушка. Як бабушка. Давай. На шнурки наступиш і впадеш. Вихід з положення. О, достав! Молодець. Бачили? Круто. Таня починає зав'язувати шнурки. Давай. Раз, два, три. Давай. Мені просто 9 років, і я не вмію зав'язувати шнурки. Це круто. Так. Увлікаюча робота. Яка? Увлікаюча. Увлікаюча робота, так? Да? Так. Якщо що, я не обіцяю, що зав'яжу. Ну, без вдання, щось там виходить. Чуть-чуть не так. А ну ще раз розв'яжи і по-новому зав'яжи. А як розв'язувати? Так, робимо далі. Так. Оп. Оп. О! О, Даня, 9 років, зав'язав шнурки, а тепер витягуєш трошки нього, одного і другого бантика. Два береш за два бантика і витягуєш, щоб шнурки... Ну. Все, нарешті Даня в 9 років навчився зав'язувати шнурки. Да, Дань? Я радий. І нічого страшного не сталося, правда? Угу. Що ти до стількох років не вмів робити шнурки. Я просто підучився у канікулах. На канікулах, так? Так, да, чуть-чуть підучився. Молодець. Даня, що це таке в тебе? Ну, все, вже зав'яжеш другого сам, так? Без нашої допомоги. Ну, в принципі, ти і того зав'язував без нашої допомоги. І знов не так робиш. Ну, так. От. Так. Отак. Отак. Угу. Ліна. Все. Єсть. Круто. Все. О, я не вживав. Та ти що, вже? Вообще. Це вообще. В рот собі неожиданий. 100 раз отак зав'яжеш. Все, Тань. Пока. Пока. Ну, нарешті готово. Дочекалися. Смачного. Тільки я знімаю, а не фотографую. Каже, знов вже якийсь він взяв ще інший. То вже, каже, привели потомство. Давай! Mm-hmm.